Вітаю в ефірі новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Я так розумію, в штаті СІЗО немає лікаря-невропатолога. Направляють чи не направляють? Ну, пишуть, що вони не направляють. Додаткова експертиза буде, але у найкоротші терміни. Суд по аварії на Сумській частково задовільнив декілька клопотань. Не наведено жодного прикладу того, що він намагався чинити вплив на свідків. Хоча, як відомо, в нього вже і сплив термін запобіжного заходу. Кілька ножових ударів завдані від однокурсника після концерту в філармонії та навіть ані слова вибачення. Суд ухвалив домашній арешт у справі про замах на вбивство. Я как мама прошу прощения у родителей Дианы. Я поступила, может быть, нетолерантно. Но вы меня извините, вы подойдите, пожалуйста, в магазин и попросите, вам бесплатно торт дадут. Но мы же не в магазин пришли. Мы пришли в школу получать знания. Школа як магазин. Резонанс навколо солодкого скандалу у 151-й школі не вщухає. Отже, деталі. Озвучений лікарями діагноз Зайцевої та призначення додаткових експертиз. У Харкові відбулося чергове засідання у справі про смертельну аварію на Сумській. Адвокати подали декілька клопотань. Що вирішив суд щодо вимог адвокатів і чому захисники Зайцевої наполягають на більш ретельному медичному обстеженні підзахисної, а також лікуванні? Незважаючи на те, що розгляд справи про смертельне ДТП на Сумській вже двічі переносили через погане самопочуття Олени Зайцевої, чергове засідання відбулося за участі обох обвинувачуваних. Водночас з тим захисники Зайцевої продовжують наголошувати на необхідності лікування та ретельного обстеження через незадовільний стан здоров'я підзахисної. Адвокат Євген Мельниченко каже, лікарі у СІЗО вже озвучили діагноз – посттравматична енцефалопатія. Зайцева постійно скаржиться на підвищення тиску та запаморочення, а також на судоми. Я так розумію, в штаті СІЗО немає лікаря-невропатолога. Направляють чи не направляють? Ну, пишуть, що вони не направляють на обстеження. Наразі вона сьогодні прибула. В нас немає мети затягувати за станом здоров'я судові засідання. У нас просто є мета розібрати всі ці деталі до кінця і йти на дебати, і там вже на винесення вироку. Головним предметом обговорення під час чергового слухання у резонансній справі стало питання щодо проведення додаткових експертиз. Про це клопотали і захисники Зайцевої, і адвокати Дронова. Перші вимагали встановити точну швидкість руху «Лексусу» і черговість порушень. Представники Дронова наполягали на дослідженнях, які допоможуть визначити межі перехрестя, намалювати графічно стоп-лінію та встановити, де саме за правилами дорожнього руху мав зупинитися Volkswagen Touareg. Суд вирішив задовольнити клопотання частково. Призначити по кримінальному провадженню номер 12.17.22.01.13.22 з Зайцевою та Дронова вчинення кримінального правопорушення про частину 3 статті 286 Кримінального кодексу України додаткову судову комплексну судову автотехнічну експертизу та фототехнічну експертизу експертизу матеріалу та засобів відео правозапису, проведення якої доручити експертам Харківського науково-дослідного центру судової експертизи заступника професора Бакаміса. Сергій Перепелиця, адвокат Геннадія Дронова, зазначив, рішенням суду задоволений не повністю, адже вимагав провести експертизу в іншому місті. Це дуже добре, що суд пішов на зустріч і призначив все ж таки додаткову експертизу, але не всі ті питання, які ми б хотіли розглянути, суд включив в перелік питань, які будуть доручені експертній установі, і з приводу експертної установи. Якщо суд дійсно дійшов висновку, що у Харкові трошки не допрацювали, не визначили якісь моменти, то навіщо доручати цієї ж самої установи проведення додаткової експертизи? Прокурори виступали проти задоволення обох клопотань, аби не затягувати процес розгляду справи. Однак у своєму рішенні суддя попросив провести експертизу у найкоротші терміни. Такий, в принципі, незвичний пункт – це суддя наполіг на тому, що у нас обвинувачені знаходяться під вартою, і це досить резонансна справа, і він наполіг на тому, що у цієї експертизи має бути певний пріоритет, і він навіть прописав у рішенні дату проведення експертизи до 2 листопада
цього року. Наступне засідання у справі про смертельне ДТП на Сумській призначили на 7 листопада. Лариса Гувина, Андрій Домовий, агентство телевідіння новості. У Дзержинському суді розглядають справу про замах на вбивство. Денис Крохмаль отримав 3 удари ножем від однокурсника після концерту у філармонії. Конфлікти між студентами музичного училища почалися ще на першому курсі. Постійні образи та штовханина із Романом Янушкевичем переросли у бійку, де останній дістав з кишені розкладного ножа та завдав декілька ударів однокурснику. За висновком лікарів, у Дениса Крохмаля в результаті ножових поражень були пошкоджені товста, тонка кишка та праве стегно. На засіданні розглянули клопотання прокуратури щодо подовження запобіжного заходу Роману Янушкевичу. Захисник останнього подав заперечення. Одною з основних причин, за яких Янушкевич, на його думку, не може знаходитись під цілодобовим домашнім арештом, це те, що хлопцю потрібно постійно проходити лікування, так як він має інвалідність дитинства. Саме в тому клопотанні, яке подано прокуратурою, на мою думку, відсутні будь-які підстави, адже жодним чином не доведено, що Янушкевич може перешкоджати судовому слідству. Не наведено жодного прикладу того, що він намагався чинити вплив на свідків. Хоча, як відомо, в нього вже і сплив термін запобіжного заходу. Запитання суду, чим наразі займається Янушкевич, хлопець сказав, що готується до вступу, так як з музичного училища його відрахували через нездані іспити. Я наповнюю студію консерваторію, хочу спеціально зібрати свідки, готовлю теоретичні дисципліни, ЗНО готовлюсь. Втім, у прокуратурі, зважаючи на тяжкість злочину, вважають, що хлопець може впливати на свідків та переховуватись від слідства. Тож наполягають на цілодобовому домашньому арешті для Романа Янушкевича, розповідає прокурор Владлен Слон. Однак суд ухвалив інше рішення, задовольнив рішення прокуратури частково, саме у вигляді домашнього арешту, але не цілодобово, а у певний час. Тобто з 8 години ранку до 6 години вечора він має право пересуватися по вулицям. Потерпілий Денис Крохмаль каже, що з моменту бійки Янушкевич з ним не спілкувався і навіть не вибачився. Більше того, хлопець переймався, що Янушкевич взагалі уникне домашнього арешту. Я доволений тим, що йому дали домашній арест. Плохо, що не круглосуточний, але доволений тим, що хоч якийсь, то, що з 6 часов вечора він вже не буде нести ніякої загрози, можливо, яку він може нанести цьому обществу. На наступному судовому засіданні прокурор має зачитати обвинувальний акт Янушкевичу. Якщо провину хлопця доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Аліна Тюхай, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння новості. Резонанс щодо так званого солодкого скандалу у 151-й школі не вщухає. Дівчинку залишили без торту та принизили перед всім класом. Чи отримала дитина та її батьки обіцяні вибачення, дізнавалася журналістка АТН Аліна Курлович. Через те, що батьки не здали у фонд класу гроші, шестикласниці Діани Андронової представниця батьківського комітету не наділила навіть малесенького шматочку торту, який діти їли під час чаювання з нагоди закінчення першої чверті. Коли ця історія набула розголосу, Діану стали підтримувати взагалі незнайомі люди. Привіт, Діаночка. Мене звати Катя. Я глава родительской организации в Харькове. Я вчера была в Киеве, я там встречалась с другими родителями из других организаций. И они все тебе в поддержку прислали вот такой вот тортик. А напередодні незнайомі жінки в театральному гуртку, який відвідує дівчинка, також подарували їй тортик, яким Діана поділилася з іншими дітьми. Тоді як клас Діани наразі розділився на 2 табори – ті, хто підтримує дівчинку, і ті, хто присилає їй повідомлення з образами і звинуваченнями. Та Діана навіть не думає про переведення до іншої школи. Да, я хочу відстоювати своє місце і не плакати, доказати, що я сильна. Тетяна, мама дівчинки, зараз трохи розгублена. Вибачення, яких жінці було б достатньо, аби залагодити конфлікт, вона так і не отримала. А після батьківських зборів мала довгу негативну переписку у Viber із мамами однокласників донечки. Я на всі мероприятия здаю за своїх дітей деньги. Ви вважаєте, це нормально, це справедливо? Я, як мама, прошу прощення у родителей Діани. Я поступила, може бути, нетолерантно. Но ви мене извините, ви подойдіть, будь ласка, в магазин і попросите, вам безплатно торт дадуть? Не у мене треба просити прощення, а потрібно при всьому класі попросити прощення у Діани.
Это взрослый человек обидел ее, и он ее унизил, поэтому, но и это я не считаю как извинение. Это так, между прочим, потому что потом человек не осознал, потому что потом была же такая же фраза, что «а вы пойдете в магазин, и вам дадут там бесплатно торт и сок». Но мы же не в магазин пришли, мы пришли в школу получать знания. Поки що на батьківських зборах було вирішено переобрати батьківський комітет та відсторонити класну керівницю. Але звільняти у школі нікого поки що не збираються. Більше того, на сторінці «Батьки СО» з'явилася нова публікація на захист школи та комітету. Попав в обсуждение в социальных сетях и ТВ, этот случай вызвал большой резонанс общественности. Концлагерь в школе, травля непокорных, наказали маму слезами ребенка, поборы в школе. Обвинять родительскую тройку, а по факту одну Наталью Толяренко, тоже несправедливо. Работа в тройке не привилегия, как думают некоторые, а скорее наказание. Когда на родительских собраниях выбирают тройку, основная масса прячет голову ниже колен. Катерина Святець, представниця громадської організації, що опікується шкільними проблемами, зазначає, цей пост – яскрава демонстрація того, що у школі так і не усвідомили увесь жах цієї ситуації. Тож вона радить батькам домагатися саме звільнення з посади, а не відсторонення винних. Відсторонення від должності, знаєте, це така штука, сьогодні можуть відсторонити, а через неділю можуть повернути обратно. І я думаю, що зараз запуститься механізм, який, к сожалению, у нас часто работает, это когда с родителей начнут собирать подписи в защиту учителя с просьбой в департамент его восстановить, и обычно восстанавливают. Мама Діани поки що не готова звертатися у суд задля звільнення з посади вчительки. Тим часом директорка 151-ї школи особисто принесла родині вибачення за всіх педагогів та планує задіяти психологів, аби ті допомогли уникнути подальших проблем у 6-му Б-класі та припинити булінг щодо Діани. Аліна Курвович, Андрій Домовий, агентство телевидения новості. В ефірі новини АТН, далі у регіональному випуску. Осередок пожежі знаходився в моторному отсіці. Ну, неймовірна причина пожежі – це занос відкритого джерела вогню. Тобто все це похоже на підпал. Палаюча елітна іномарка на Чеботарській. Вогонь встиг пошкодити і інше недешеве авто. Це Великобурлуцький район, дорога Великий Бурлук-Григорівка-Обухівка дворічна. Це дорога, під'їзд в Харківському районі, під'їзд до селища Рогань. Та в Харківському районі дорога Харків-Ліпців-Борисівка. Ремонт доріг. Які ділянки ще не до кінця зроблені та які основні проблеми автобанів? Ми виміряли імпровізованим, скажімо так, рівнем, виміряли точне місцезнаходження кота і відступили 10 см вверх і видолбили дірочку. Котик испугался перфоратора і прыгнув на следующий этаж. 40 хвилин незвичайної рятувальної операції, як кота діставали зі стіни багатоповерхівки. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. О 4-й ранку в центрі міста у дворі одного з будинків по вулиці Чеботарській запалала елітна іномарка. Власник «Лексусу» сам помітив пожежу і викликав правоохоронців. Проте вогонь вже встиг пошкодити і інше недешеве авто. Двір по вулиці Чеботарській, 49, дуже спокійне місце. Вхід до нього огороджений. Увійти можна тільки відкривши магнітний замок. Тим більшим шоком для місцевих стало те, що о 4-й годині у дворі запалав елітний автомобіль «Лексус». Автівки, що стояли поряд, теж опинилися у небезпеці. На місце виїхали патрульні бригади ДСНС. Їх викликав 42-річний власник автівки. В місце події було направлено два відділення на автоцистернах. По приїзду було встановлено, що площа пожежі складає
десь 4 або 5 метрів квадратних. І вже в 4 години 19 хвилин пожежа була ліквідована, ніхто не постраждав. А також від високої температури був пошкоджений, рядом знаходився автомобіль Hyundai. Десь на 3 квадратні метри було розлито легкозаймисту суміш. Цей та деякі інші факти дозволили зробити припущення щодо причини займання. На думку Ігоря Лопандіна, ймовірно, мав місце підпал. На місці працювала оперативна слідча група правоохоронних органів, були залучені наші фахівці. Осередок пожежі знаходився в моторному отсіці. Ну, наймовірна причина пожежі – це занос відкритого джерела вогню. Тобто все це похоже на підпал. Наразі слідчим Холодногірського відділення поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження майна». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 10 років. Андрій Несміян, Юлія Бондарева, агентство «Телевідення новості». Передзимові ремонти доріг в області завершуються. У департаменті Харківської облдержадміністрації звітують, цьогоріч область зробила наймасштабніший ремонт за останні десятиліття. Які ділянки ще не до кінця зроблені та про основні проблеми автобанів – далі у репортажі. Через те, що батьки не здали у фонд класу гроші, шестикласниці Діани Андронової представниця батьківського комітету не наділила навіть малесенького шматочку торту, який діти їли під час чаювання з нагоди закінчення першої чверті. Коли ця історія набула розголосу, Діану стали підтримувати взагалі незнайомі люди. Привіт. Діаночка. Мене звати Катя. Я глава родительской организации в Харькове. Я вчера была в Киеве, я там встречалась с другими родителями из других организаций. И они все тебе в поддержку прислали вот такой вот тортик. А напередодні незнайомі жінки в театральному гуртку, який відвідує дівчинка, також подарували їй тортик, яким Діана поділилася з іншими дітьми. Тоді як клас Діани наразі розділився на два табори – ті, хто підтримує дівчинку, і ті, хто присилає їй повідомлення з образами і звинуваченнями. Та Діана навіть не думає про переведення до іншої школи. Да, я хочу відстоювати своє місце і не плакати, доказати, що я сильна. Тетяна, мама дівчинки, зараз трохи розгублена. Вибачення, яких жінці було б достатньо, аби залагодити конфлікт, вона так і не отримала. А після батьківських зборів мала довгу негативну переписку у Viber із мамами однокласників донечки. Я на всі мероприятия здаю за своїх дітей деньги. Ви вважаєте, це нормально, це справедливо? Я, як мама, прошу прощення у родителей Діани. Я поступила, може бути, нетолерантно. Но ви мене извините, ви подойдіть, пожалуйста, в магазин і попросите, вам безплатно торт дадуть? Не у мене треба просити прощення, а потрібно при всьому класі попросити прощення у Діани. Это взрослый человек обидел ее, и он ее унизил, поэтому, но и это я не считаю как извинение. Это так, между прочим, потому что потом человек не осознал, потому что потом была же такая же фраза, что а вы пойдете в магазин и вам дадут там бесплатно торт и сок. Но мы же не в магазин пришли, мы пришли в школу получать знания. Поки що на батьківських зборах було вирішено переобрати батьківський комітет та відсторонити класну керівницю. Наказати взрослих педагогів потрібно обов'язково. І директора, яка, як мінімум, повинна отримати виговор. І учителя, який допустила цю ситуацію, вона відсторонена, вже сьогодні моїм приказом, вона відсторонена від класного руководства і їй об'явлений виговор. Вот тройка родительська должна быть переизбрана. Але звільняти у школі нікого поки що не збираються. Більше того, на сторінці «Батьки СО» з'явилася нова публікація на захист школи та комітету. Попав в обсуждение в социальных сетях и ТВ, этот случай вызвал большой резонанс общественности. Концлагерь в школе, травля непокорных, наказали маму слезами ребенка, поборы в школе. Обвинять родительскую тройку, а по факту одну Наталью Толяренко, тоже несправедливо. Работа в тройке не привилегия, как думают некоторые, а скорее наказание. Когда на родительских собраниях выбирают тройку, основная масса прячет голову ниже колен.
Катерина Святець, представниця громадської організації, що опікується шкільними проблемами, зазначає, цей пост – яскрава демонстрація того, що у школі так і не усвідомили увесь жах цієї ситуації. Тож вона радить батькам домагатися саме звільнення з посади, а не відсторонення винних. Відсторонення від должності, знаєте, це така штука, сьогодні можуть відсторонити, а через неділю можуть повернути обратно. І я думаю, що зараз запуститься механізм, який, к сожалению, у нас часто працює, це коли з батьків почнуть збирати підписи в защиту учителя з просьбою в департамент його відновити і звичайно відновлюють. Мама Діани поки що не готова звертатися у суд задля звільнення з посади вчительки. Тим часом директорка 151-ї школи особисто принесла родині вибачення за всіх педагогів та планує задіяти психологів, аби ті допомогли уникнути подальших проблем у 6-му Б-класі та припинити булінг щодо Діани. Аліна Курвович, Андрій Домовий, агентство телевидения новості. Нове дорожнє покриття та встановлене освітлення. В одному з районів Харкова завершився масштабний ремонт дороги, яка була розбита роками. І триває робота з благоустрою району, де стало тепер пересуватися комфортніше. Дитячі майданчики, зони відпочинку та багато ліхтарів для гарного освітлення території, аби безпечно було навіть пізно ввечері та вночі. Новий квартал із комфортними умовами для життя з'явиться зовсім скоро на вулиці Веселій. До станції метро «Ботанічний сад» від житлового кварталу «Воробйові гори» на полях пішки хвилин 10. Компанія-забудовник вже розпочала облаштовувати придомову територію. В тому числі відремонтували дорогу, де роботи не проводилися десятками років. Покриття повністю оновлене, щоб пересуватися дорогою було максимально зручно. Ми відповідально відносимося до всіх своим строящимся объектом и благоустраиваем территорию еще до сдачи дома. То, что касается нашего нового комплекса «Воробьёвы горы на полях», мы оснастили этот район всем необходимым, проложили новую дорогу, а также сделали полностью все освещение для комфортного проживания всех жильцов данного микрорайона. Покриття відновлене нещодавно забудовником біля нового комфортного кварталу «Воробьёвы горы на полях», розповідають у компанії, повністю відповідає європейським стандартам якості. Результатами благоустрою будуть користуватися не тільки жителі кварталу «Воробьёвы горы на полях», а й інші мешканці мікрорайону. Придбати квартиру у цьому житловому кварталі можна вже зараз. Продаж розпочато. Ліза Василенко, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новості. Врятувати пухнастого Джонні. У одній з багатоповерхівок розгорнулася справжня рятувальна операція. Заради кота рятувальники тварин пробили стіни на двох поверхах. Подробиці у репортажі Світлани Єченіної. Ого! Котяра, та ти здоровий! Ух, красавець! 40 хвилин рятувальної операції, просвердлені стіни на двох поверхах, вкрай перелякані господарі та стурбовані шумом сусіди. І пухнастий Джонні звільнений. Чотирилапий потрапив у халепу напередодні, впавши у вентиляційну шахту з даху багатоповерхівки. Самотужки звільнити улюбленця господар Дмитро не зміг. Довелося викликати рятувальників тварин. Ми виміряли імпровізованим, скажімо так, рівнем, виміряли точне місцезнаходження кота. И отступили 10 сантиметров вверх и выдолбили дырочку. Котик испугался перфоратора и прыгнул на следующий этаж. Тоді рятувальники зробили ще одну діру поверхом нижче, і тваринку вдалося дістати. Пухнастик опинився у руках господарів. Тетяна зітхає з полегшенням. Жінка каже, чорний бешкетник мешкає разом з ними вже 2 роки, і за цей час встиг стати повноцінним членом родини. Он с нами, ну вот, 2 года в декабре будет. Он ровно появился за год до нашего ребенка. В тот же день, только в тот же месяц, только за год. У нас как младший сын. Пригоди Джонні не злякався, додала Тетяна. Більше того, він майже одразу став проситися на нову прогулянку. Втім, господарі поки що не йдуть йому на поступки. Світлана Єченіна, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.